Моє вітання! Ви дивитесь програми «Тіп-топ новини». У студії працює Настя Вяткіна. Сьогодні спілкуємось з цікавими особами. Залишайтесь з нами! На початку випуску про найголовніше. Минулого року ми брали участь у фестивалі «Дитятко». Повірте, цього річ було не менш цікаво. Подробиці знає наша журналістка Настя Садома. Міжнародний дитячий телевізійний фестиваль «Дитятко» приходить в Харкові вже не вперше. І це завжди подія, особливо для нас, юних телевізійників. Цього року на фестивалі «Дитятко» було як ніколи багато учасників, розповідає його виконавчий директор Володимир Дягилєв. Предварительная работа, которая все эти 5 лет велась, позволила в этом году нам все предыдущие наши достижения очень легко обойти. В этом году у нас было 401 участник. Это было больше, чем за все предыдущие 5 лет вместе взятые. В этом году работы представляли 59 стран мира. В номинации «Кращий документальний фільм дитячої телевізійної студії» перемогла робота Центру творчого розвитку «Арт Холст» з міста Харків. Война была позавчера. Он о Второй мировой войне, о том, что нельзя забывать о подвиге наших дедов. Вы долго работали? Работа продолжалась около 8 месяцев. То есть по объему фильм около 30 минут. То есть очень много было материала, из которого нужно было выбрать всю суть. Вы будете участвовать в фестивале в следующем году? Обязательно, обязательно. Это очень важное, очень ответственное и прекрасное мероприятие. Я признательна и искренне благодарна организатору и создателю этого прекрасного фестиваля Сергею Ивановичу Чернову. Під час фестивалю «Дитятко» можна було зустрітися з відомими у світі кіно та телебачення людьми, відвідати цікаві та корисні майстер-класи. Ми побували на майстер-класі одного з перших дикторів харківського телебачення Лідії Сергієнко. Ця зустріч була завершальною в програмі 6-го фестивалю «Дитятко», і саме Лідія Іванівна оголосила його переможців. Вам понравилося общатися з юними телевізійничками? Звісно, дуже. Наскільки така искренняя атмосфера и вот эти глаза, ну, хочется быть опять молодой, и чтобы всегда было желание вот общаться с такой аудиторией, как вот сейчас было. А как вы думаете, нужны ли такие фестивали? Конечно, нужны. Вот даже, вот я вам скажу, обязательно нужны, потому что вот дети, ну, вот еще подростки, ну вот чем больше мы будем общаться, тем мы будем добрее. Спілкування з цікавими людьми допомагає нам ставати розумніше. Звісно, рівнятися хочеться на найобдарованіших. Талановитим музикантом та співаком розмовляла наша журналістка Софія Стопчак. Юра, розкажіть, будь ласка, себе, де ви живете, чим займаєтесь? Ну, живу я вже достатньо давно не в Харкові, в Москві. Даже, наверное, это лет 20 лишним не подсчитывал. Живу, потому что там находится мое дело, дело моей жизни под названием Cool & Jazzy, так называется мой коллектив. Вокальная группа Cool & Jazzy, работающая в жанре акапелла. Какую музыку исполняет ваш коллектив? Как только что сказал, наш коллектив работает в жанре акапелла. Это означает, для профессионалов означает, собственно говоря, им ничего не нужно объяснять, что такое акапелла. Для дилетантов это условно назовем, почему-то это называют без музыки, хотя музыка это само уже состояние души музыканта. А что мы поем? Ну, в общем-то, у нас нет никаких ограничений. Мы поем и авторскую музыку, что, наверное, не очень популярно, поскольку там единицы исполнителей авторской песни известны везде. Поэтому, в общем-то, мы берем лучшие экземпляры мировой музыки и делаем их обработки практически в авторском ключе. Они приобретают совершенно новую жизнь
И все это, конечно, исполняется полноценно, абсолютно без использования каких бы то ни было музыкальных инструментов. Как вы начали петь на большой сцене? Было, я бы сказал, несколько инкарнаций и приходов на большую сцену. Вот первый, как я говорил, это был возраст 12-13 лет. Это прямо было перед ломкой голоса. С хором «Красный галстук» мы выступали вот в Харькове. Это было достаточно заметным для общественности явлением. В Киев ездил, это уже было без хора. С оркестром в зале «Украина» выступал. Эфир был большой. Собственно говоря, тогда в Советском Союзе было всего 2 или 3 канала. В общем, на первом главном канале, в воскресной передаче, был эфир. Можно сказать, что в то время любое появление в телевидении было уже, собственно говоря, приговором на звездность. А остальные уже приходы, это были приходы уже в составе коллектива по названиям известного сегодня арт-группа «Хор Турецкого». Я, в общем-то, в 89-м году был одним из тех, кто стоял у истоков и создания этого коллектива. Ну, а третий приход – это был уже, собственно говоря, сам коллектив «Cool & Jazzy», который очень неплохо с середины 90-х стал ротироваться и появляться на большой сцене. Можно сказать сейчас, что детские мечты сбылись? Нет. Ну, во-первых, я не стал космонавтом. Это очевидно. Второе. Я не стал футболистом. Хотя предложение было. Честно скажу, даже сегодня я не знаю, что мне больше нравится, играть в футбол или петь. Ну, это так, это же хобби. Ну, а во всем остальном можно сказать, что да. Кроме того, я не особо не принадлежу к категории людей, которые не могут удовлетворяться и получать удовольствие от того, что у них есть. Можно сказать, я счастлив этим. Так что, наверное, с одной стороны сбылись, с другой стороны не сбылись, но в этом нет ничего страшного. А какие мечты сбылись и что этому способствовало? Точно все мечты не сбылись. А те, которые сбылись, мне даже сложно сказать. Я просто рожден под знаком Юпитера, а у этого знака, у него все получается как-то само собой, поэтому сказать, что в этом что-то конкретно кто-то сделал, ну точно я сделал не все для того, чтобы они сбылись, но тем не менее почему-то они сбылись. Наверное, просто самое большее, что человек может сделать в жизни для достижения своих мечт, это жить в гармонии с собой, окружающим миром и наслаждаться жизнью, и по возможности просто реализовывать то, что ему приходит в голову. Собственно говоря, то, что Бог заложил в него при рождении, просто реализовывать. Юра, что надо делать с детства, чтобы добиться в жизни успеха? Это просто радоваться жизни, быть жизнерадостным человеком. И если что-то, кажется, в жизни происходит не так и не то, просто надо понимать, что это просто маленькая, узенькая черная полоска, за которой начнется большое светлое будущее. Да разве іноді кажуть такі незрозумілі слова, і нам доводиться все в них випитувати. А іноді дорослі самі не знають, що ці слова значать. На тему театральних незрозумілостей наш наступний репортаж. Знаєте, скільки вистав можна подивитися цього театрального сезону в Харківському театрі юного глядача? Я підрахувала. 25. А про те, що є серед них вистави не лише для дітей, а й для дорослих глядачів, знаєте? І це так чудово, що вони є. Адже навіть коли ми станемо дорослими, можна буде не розлучатися з нашим улюбленим театром. З дітьми так само приходять і дорослі, їхні тато, мама, бабусі. І для них відвідання театру на цьому не повинно закінчуватися. А що вони прийшли з дітками, подивилися свої вистави і на цьому все. Я так думаю, що для них у вільний час так само має бути репертуар, в якому можуть подивитися будь-які роботи.
від серйозних до комедійних. Сьогодні я прийшла до театру не тільки, щоб подивитись виставу, але щоб задати питання, які мене як досить допитливу дитину дуже цікавлять. Олександр Ковшин – головний режисер Харківського театру для дітей та юнацтва. До того він ще й педагог, викладає акторську майстерність в Академії культури. Думаю, що він зможе розповісти мені про театр багато цікавого. Олександр Миколаївич, я знаю, що ви головний режисер театру та про театр знаєте все. Розкажіть, будь ласка, чому театр називають богемою? Та що таке богема? Ну, почнемо з самого початку. Про театр я би не сказав, що я знаю про театр все. І це було б абсолютною неправдою з моєї сторони, що я сказав, я про театр знаю все. Нічого подібного. Театр – це фактично така космічна установа, де кожного разу для себе робиш відкриття. Якби я знав про театр все, я б, напевно, тут не працював би. Мені було б просто скучно. А коли я можу сказати, що я про театр не знаю практично нічого, тоді це для мене певний такий коридор навчання. Я ж навчаюся так само, хоч я й головний режисер, я просто більш відповідальність на себе беру. А насправді я навчаюся таких, як ви, приходять діти, дивлюся вистави, як вони до цього ставляться, як вони слухають, як вони дивляться, що їм подобається, не подобається. Ви для мене як лакмусовий папірець, тому я і вчуся у вас. А те, що він богема, я, чесно кажучи, це питання... напевно, не до мене, тому що я не відношуся до якоїсь богемної публіки, я звичайна людина. Я знаю, що богема – це більше навколо театральна історія, як називають, навколо театральна тусовка. А у мене немає часу займатися, я постійно в театрі, у мене просто абсолютно буденна, але творча і цікава робота. А коли потрібно аплодувати? Коли всі аплодують чи коли тобі хочеться? Я так думаю, коли тобі подобається і хочеться, тоді аплодуєш. Для чого підтримувати загальний галас? Ти ж індивідуальність, і в тебе має бути свій погляд на все. А чому так колись з'явилася традиція аплодувати? І взагалі, що таке оплески? Це, по-перше, згода з тим, що відбувається на сцені, а по-друге, це вже подяка акторам, які для тебе створили це дійство на сцені, цю ілюзію, фантазію, де вони вклали свою душу, серце, свої емоції. Ми ж працюємо емоціями, почуттями такі. І ми для глядачів викладаємо все, що в нас там всередині. І якщо ми щирі на сцені, переконливі, і глядач в це повірив, тоді він нам своїми оплесками висловлює свою подяку. От так ніби я думаю. Спеціально для програми «Тіп-топ новини». Не знаю, як вам, а мені було дуже цікаво зазирнути за театральні куліси. До речі, чому ці великі штори на сцені називають кулісами, я спробую дізнатися в одному з наступних сюжетів. А поки що хочу нагадати, не забудьте розповісти дорослим, що для них в театрі юного глядача також є цікаві вистави. Настя Садова, Тіп-топ новини. Осень вчилась малювати. І все. На цьому в мене все. З вами була Настя Вяткіна і програма «Тіп-топ новини». Більше новин на нашому каналі в Ютубі TV Тіп-топ News. На все добре! Не забувайте заходити до наших груп у соцмережах. І, звісно, ставте лайки.